День захисту дітей для учнів початкових класів навчально-виховного комплексу номер 2 запам'ятається яскравим, сонячним, феєричним. Свято для школярки підготували працівники районної бібліотеки для дітей. А благодійна організація «Фортеця» взяла на себе забезпечення цього заходу всім необхідним. Серед переліку – кольорова крейда, повітряні кульки, подарунки, солодощі, фрукти. Раділа дітвора від таких сюрпризів. Підготували другокласники і віршики до свята, в яких дякували за щасливе дитинство, говорили про мир і зверталися до наших захисників на сході країни, щоб поверталися додому живими і здоровими. Класні керівники Ірина Коляда та Тамара Кіченко поділилися, що готувалися до свята їхні вихованці з усією відповідальністю. Як красне літо, сонечком багате, із променів ось мій вінок, а сукня в мене із живих квіток. Маю друзів я багато, і тому прийшла на свято, не сама, а з дівчатками, з веселими хлоп'ятками. Я хочу, щоб був мир на землі, щоб сонце світило, тепле і ласкаве, співали дзвінко пташки, мама і тато щасливі були. Щоб жили спокійно люди, сонце радість лагідно сіяло, щоб лунала всюди-всюди пісня радісна моя. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли, щоб жито буяло і діти росли. Тримайте, солдати, ми з вами у цей страшений болючий час. Ви стали нам захисниками, ми молимо щиро за вас. Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Літо, скільки в тебе кольорів, не лічила я ніколи. Запитай колося в полі, у берези, квіті, в річки, у пташат, у дня і нічки, а найкраще в дітвори, та полічим кольори. Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця. Чуєте пахощі в нашім дворі, квіти розквітли в ранковій порі, свято, свято, радо будем літечко вітати. Раді літо, пташенята й цуценята, раді квіти і травиця запашна, бо прийшло нарешті літо довгожданне. Бо минула вже весна, як навколо нас красиво, просто диво, просто диво. У літочку веселе ми відкриваємо двері, канікули, канікули, радіємо їм щораз. Із іграми-мандрівками прийшли вони до нас. Ми дякуємо фонду «Фортеця» за дуже гарне свято та красиві подарунки. Залюбки дітлахи створювали малюнки на асфальті. Вони говорили самі за себе. We'll be right back.
Дорослі, спостерігаючи за маленькими чумучками, раділи разом з ними. Зичили діткам мирного, яскравого, кольорового, щасливого дитинства. На подвір'ї біля бібліотеки розгорнулось цікаве і захоплююче дійство з іграми, загадками, хороводами. Підтримка дитинства, обдарованих дітей, ми вже неодноразово наголошували на тому, що це є нашим одним з пріоритетних завдань. І останнім часом якраз проходили дитячі заходи, проходили останні дзвінки в школах. І сьогодні захід, присвячений Дню захисту дітей, проводиться. Не залишається, всі ці заходи не залишаються без нашої підтримки. Так, ми нещодавно ж відкрили ігровий майданчик парку, відзначили як обдаровану дитину в Остромогильському НВК Корнюхіна Олега. І сьогодні ми також надаємо підтримку цьому заходу, який проводить дитяча районна бібліотека, шляхом надання допомоги їм в організації цього заходу. Придбали ми іграшки, придбали солодощі, фрукти для дітей, і хай їм це залишиться це свято на пам'ять. Ну, зокрема, сьогодні і Всесвітній день батьків. От що б ви побажали батькам? Щоб вони завжди відчували радість, гордість за своїх дітей, так як це можна пов'язати з сьогоднішнім святом. Здоров'я, натхнення їм у вихованні їхніх дітей. І щоб вони завжди вірили в своїх дітей, надіялись найкраще, як у цілому в житті, так і на своїх дітей безпосередньо.